для українських умов. Зразу скажу, що нам не хватило однієї ночі, ми дійдемо тільки до 6 рівня сьогодні. Не сидіть на струга, це перша робота в Україні. Вона розрахована саме на дітей, хоча не всі дорослі юристи не змогли чомусь дати відповідь на наші прості питання. Я хотіла вам представити Юлію Гузу. Вона разом з Валерією Феліксовичем і зі мною автори української адаптації цієї версії. От, і ми хочемо спробувати, щоб ми всі спробували пограти цю гру, але також не судіть із круга, це наш перший млинець. Якого ще... віку це? Да, ми будемо сподіватися, що це для віку 15-17 років, але можливо ми помиляємося. Ми тільки на початку цього шляху. От. Тобто, для чого ця гра? Гра для того, щоб ігрові, цікаві, нам здається, атрактивні в деяких місцях форму, перевіряти знання учнів. Вона буде імплементована в наш підручник конспектів для 8 класу, який ми зараз готуємо. Таким чином вчителі подають ці знання учнів, і потім в кінці року за допомогою цієї гри вони зможуть перевірити, настільки ці знання освоєні, засвоєні і практичні. Ми тоді спробуємо. В оригіналі ця гра називається медіа-битва. Ми вирішили, що для України це занадто слово, яке має таку негативну платформу, негативні асоціації, і ми назвали із усіх варіантів, я перепрошую, що погано видно, але ми будемо пробувати медіа знайти. І так, в грі є 9 рівнів. Перший рівень – що таке інформація? І перша тема – що таке інформація? Ну, так, дуже погано видно, але от я прочитаю. Прочитаю. Учню дається на вибір 10 тем. Дельфіни плавають 9 фраз. Відзначте всі правильні відповіді. Що таке новина? Дельфіни плавають у воді. 31 грудня буде вихідний день. Якісь ці заголовки може стати новиною в Україні. Учитель попросив учня розповісти урок. Американського туриста пограбували на Хрещатику. Взимку в Києві очікується сніг. Безробіття в Україні знизилося на 10%. Головна новорічна ялинка в Тбілісі буде встановлена 1 грудня. Четверта гілка Нью-Йоркського метро не працюватиме найближчі 2 дні. Собака вкусила людину. Людина вкусила собака. І так, які думки? Починаючи з американського туриста, якщо далі дуже погано видно. Людина вкусила собаку, це теж потягне на новину. Безробіття в Україні знизилось на 10%, теж потягне на новину. Ну, можу сказати, що ви назвали через перші правильні відповіді. Четверта гілка, це не українська новина. Ні, українська не зустріли відповіді в цьому питанні. І головне, що коли ми натискаємо, то ми можемо побачити, що під кожною відповіді пояснюється, чому це. І от ми бачимо, що новина – це свіжа актуальна інформація, яка пояснює, так би мовити, відповідає на питання, що, де, коли. Бо інформація вірогідна, яким чином, ви бачите, сенсаційна новина, соціальна і просто працює. Так що спасибі, перший рівень ми пройшли.